Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart. По ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд. Все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Всіх вітаю, друзі! Можливо, ви вже десь чули, що буде турнір Ліга ВОД України. Жеребкування вже пройшло. Та Ліга ВОД України буде тільки серед українських стрімерів та українських блогерів. Ви зможете ці турніри знайти під тегом Liga.ua або VOD.ua. Тобто вводите і знаходите наші турніри. Або ж то просто можете написати в пошуку «Турнір України українських блогерів». Тут буде дуже багато приймати участі українських блогерів, таких як Аркос, Бандерштат Геймінг, я, Ukrainian Viking, Молчун, Каспер, Вовчик, Віронічка, Містер Цезар, Будда, Віннер, Роха, Майскіл Геймінг, Солуч, Лайф, Водкатлета і 2 стрімера із Твіча в гості та Saint Devil. Як ви розумієте, що цей турнір буде у нас відбуватися за дуже складними правилами? Цей сайт буде відображати наші таблиці. Тобто, якщо ти 2 рази програв, ти вилітаєш із турніру. Також буде призовий фонд. Це дуже цікаво, тому що битва буде за пекло. У цій таблиці буде 5 груп. В кожній групі по 4 гравці. Тобто 20 українських стрімерів або ж то блогерів. Будуть грати таким чином. Наприклад, грає Будда і Saint Devil. Наприклад, Будда або Saint виграли і переходять у наступний полуфінал. Якщо ж, наприклад, в наступному бою граю я та Водкотлета, і хтось із нас виграв або програв, переходить у полуфінал. Якщо ж із тих, хто програв, переходить у раунд нижньої сітки, тобто в лузери. І потім лузер із лузером грають для того, щоб пройти у полуфінал та зіграти з тим, хто пройшов у полуфіналі. Для того, щоб визначитись, хто ж буде битися за основне місце. І таким чином пройде цілий круг. Якщо ж, звісно, ти не програв 2 рази. Якщо ти програв 2 рази, ти вилітаєш. І далі ти продовжувати турнір не зможеш. Таким чином буде відсіюватись у нас сітка. І кожним разом, з кожним днем, все буде менше, менше і менше гравців. І боротьба за головний приз буде все запекліше, запекліше і запекліше. Тому що дуже сильні гравці. Всім дуже дякую за перегляд цього відео, а більш детально ви дізнаєтеся зовсім скоро. Або ж то в кінці відеоролика ви зможете знайти реальні гравці, які розповість вам все дуже детально, тому що цей Палич, реальні гравці, затіяв всю цю хорошу штуку. І, як говорять на нього, що він уже лівша. Тому приємного перегляду вам ще й Палича.